З рахунком 3-0 завершився волейбольний матч тернопільської галичанки «Зуну» з рівненською командою «Регіна Мегу». Тернополянки перемогли. Це один із матчів всеукраїнського турніру з волейболу пам'яті віце-президента Федерації волейболу України Сергія Юрія. Капітанка галичанки «Зуну» Марина Мірчева каже, під час гри було важко зосередитися. Було дуже багато своїх таких несостиковок, дуже багато помилок, бо перша гра таке легеньке хвилювання було, але з кожним м'ячем все краще і краще, ми стаємо більш впевненіше. В цьому сезоні ми хочемо набагато більше, ніж в минулому, зробити і досягти, тому все буде потихенечку тільки вгору. Головна тренерка волейбольної команди «Регіна Мегу» Антоніна Жук розповідає, очікувала на такий результат матчу. У нас в команді дуже великі зміни. Тобто ми зараз цей рік приймаємо участь в вищій лізі, і в нас повністю оновлений склад молоддю. Для нас це перші, для них в принципі це перші ігри на такому рівні проти такого більш підготовленого професійного суперника, як галичанка. Тому результат в принципі був очікуваний, але де і над чим треба тепер працювати. Головна тренерка волейбольної команди «Галичанка Зуну» Людмила Чорненька каже, турнір – це один із заключних етапів підготовки до нового сезону, який розпочнеться на початку жовтня. Перемогу команди у першій грі змагань коментує так. Гра була адаптивна, тобто ми дивилися деякі певні свої моменти тактичні, по розташуванню робили корекції, була можливість випустити молодих гравців, тому що завтра, післязавтра вже буде цікавіше, складніше і, думаю, набагато веселіше. Будь-які ігри, будь-які спаринги перед початком офіційних ігор, вони є важливими, і всі гравці, і тренера, і люди, які працюють в цій сфері, прекрасно розуміють, що щоб грати, потрібно грати. Тобто ігрова практика, який би не був прекрасний тренувальний процес, ігрову практику не заміняє ніщо, тому грати і набагато простіше тоді вже в самому чемпіонаті. Співорганізатор турніру Віталій Ігнатенко розповідає, турнір пам'яті Сергія Юрія, який помер у 2012 році, організовують вдесяте. 12 років немає Сергія Ілліча Юрія. Він був у нас, крім того, що він ректор, і в багатьох поважних організаціях, і очолював Олімпійське відділення тернопільське. Ну так, життя пішов він рано. Він був любитель волейболу, і тому, я думаю, і по волейболу і проводимо. Крім команд з Тернополя і Рівного, у турнірі беруть участь волейбольні команди з Вінниці і Трускавця, каже Віталій Ігнатенко. За його словами, переможців визначать у неділю 8 вересня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.